Для військовослужбовців, ветеранів та учасників бойових дій, які перебувають на реабілітації у Кременчуці, організовують мистецьку терапію у вигляді гончарства. Таке заняття допомагає зняти напруження, відновити душевну рівновагу та психологічний стан. Дійсно, дуже розвантажує. Воно займає руки. Я не знаю, мабуть, в цьому і полягає диво кераміки, тому що я б назвав це медитативні практики, поглажування, виглажування і будування. Вони якось самі по собою наштовхують на позитивний лад. Військовослужбовці самі обирають предмет, який ліпитимуть. Це і філіжанки, і тарілки, вази, глечики, тарілочки – будь-які предмети повсякденного вжитку. Такий варіант психологічної розрядки та відпочинку захисникам до душі. Почти неділю хожу сюди. Уже так і кружка там була готова. Зараз кувшинчик зробив, от роблю кришечку на кувшинчик. Все получается потихоньку, не спеша. Водички напиться. Удовольствие, спокойствие. Все нормально. К жизни возвращаемся, все нормально, все хорошо. Арт-терапія, а в даному випадку гончарство – одне з найефективніших методів реабілітації. Цей процес допомагає бійцям отримати психологічне розвантаження і на якусь мить забути про пережите і не думати про погане. Взимку наша організація писала грантову заявку на програму розвитку ОУН, і ми отримали фінансування, грант. На що? На посилення потенціалу у сфері реабілітації наших захисників. Фізична реабілітація і психічна. Майстер-класи з гончарства проходять саме в рамках арт-терапії. На це у нас є грантові кошти. Ми придбали обладнання, придбали розхідні матеріали. Велика подяка спонсорам і донорам, які звертають увагу на потреби, такі, які зараз є в нашій країні, в нашому місті, у наших захисників. І ми можемо їм спільними зусиллями йти на зустріч у реабілітації. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.